Ого, як ти можеш. Та він зовсім трошки, бач, нічого не падає. Він не може ще сильно трусити. Мама ось уже на ній. Довхається. Дивіться, яку класну Даня хату придумав. Поможіть йому. Та не класно. Чого не класно? Дуже класно. Нариви трави. А то і того хватки не буде. Льош, а ти одну руку візьми за дітку, а вторую посунути. Давай роби. Зароблю. Віка, залізь туди, де я. Віка, туди залізь. Віка, залізь туди. Туди залізь. Де я? Він трошки хоче помогти, Дані. Тана! Я зроблю люльку, Ксан. Вона буде хатка на масині. І що ти робиш? Зараз люль. Кермо? Що таке? Ні, не треба кусатися. Так хата ще буде чи ні? Буде. Топаємо, жонка. Топаємо? Час збирати каміння. Чи розкидати каміння. Вставай, вставай у вас. Оу, хто такі принесли таке? Пол. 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 Зараз буде мити. Віка, одну гівку подай. Ей, ти нам не допомагав. Я бач трохи допомагав. Мені було больно. Больно було. Тільки палку викинь у лаз. А мені, будь ласка, дай мені його перше. Чуєш? Льош. Та вже. Віка! Якби він потім заліз, власне, зараз перекриє цей хід. Віка! Віка! Льош, акуратно. Ти ходиш тут? Ні, нікуди стати. Так лізь в другу сторону. Не могу в другу сторону. Акуратно ногой. Я сама не знаю, куди лізь. Льоша. Не скандаль. Віка, сіно. Потрошку подавай. Це що в тебе у вас? Палка. Палка, ну ясно. Це на лісі. Я там загадую. Ей, Альоша, я туди лізу. Давай тепер пилом заберемо. Ми там вже хопку робимо. Ні, так? У вас подавай сіно. Зараз Віка впаде з дерева. Так що ти тягнутися. Ну, тепер не
Что, вышло? Да. Льош, не треба так робити. Не відбирай. Ну, а він не хоче віддавати. Не треба забирати. Їм теж потрібно, вони ще знайдуть, не переживай. Нам вже не потрібна палка. Будь ласка, обережно з палкою. Льош, отойди немножко, отойди. Вони ось десь постоять. Я просто, він може зацепити палкою. Якщо палка прилетить... Постоять. Тебе ж там опасно стоять. А зачем? Тут, так сейчас палкой тебе лаз заденет, ты будешь потом плакать. Зачем она тебе нужна? Иди сюда. На дерево, вон. На дерево? Си, закрой там ход! Там унизу. Унизу оттуда. Маша. Палка! Ну да, палка Віці треба. Ну. Гарно придумав, молодець. Уласику, не треба бити людей палкою. Уласику, Улас, відійди до віддання. Улас! Улас, не можна так робити. Уласик! Уласик, не бий! Не бий. Який коти горошка. Ой. Да. Важно було там робити. Там і роби. Я тут хочу робити. А ну, Альош. Не йди на вже друге місце.